Зараз багато в нас построїли, зробили алеї. Пішохідна доріжка є в нас в парку для велосипедистів. Це дуже зручно, звичайно, для нас. Лавочки є хороші, от, все добре. От якби ж було б добре, якби на тих лавочках не випивали наші молоді, юні друзі, не курили, не випивали, бо лавочки построєні якби віддихнути, а молодь користується тим, що сяде собі пиво вип'є, перекурить. От. А лавочки, я так зрозумів, потрібні для віддиху, щоб присісти, віддихнути. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.